Олександр Завін та його напарник Оскар готуються заступати на охорону громадського порядку, патрулювати місто. Військовослужбовець займається із цим собакою 5 років. Це Оскар, він такий у нас дуже активний собака, ігривий, туди-сюди вічно бігає. Ну, знає, коли потрібно, то виконує всі команди в повному обсязі, так як це необхідно, тобі ж, для виконання службово-бойових завдань. Олександр Завін говорить, із Оскаром потоваришували з дня знайомства. Щодня проводить роботу із собакою. Починається все з утрішнього годування у нас починається. Потім собаку випускаємо на вигул, уборка вольєрів починається. Ну, якби проходимо вже, закріпляємо вже вивчені навички в собаки. Тобі ж проходимо смугу перешкод, проходимо там деякі елементи слідової роботи. Ну і так от поступово на це все як виходить там близько 3-2 годин. На службі у військовій частині 30-39 перебувають 6 собак та 5 кінологів. На даний момент в нашій військовій частині ми поки що використовуємо тільки німецьких вівчарок. Ну, в дальнішому думаємо і використовувати бельгійських вівчарок. Це зараз сама розпространена порода. Собак для служби обирають за темпераментом та зі знанням елементарних команд – стояти, сидіти, лежати, поруч. Військова частина повністю забезпечена необхідним для утримання та тренування собак. Повністю укомплектована, штат 100, наявність 100%, так і кінологів, так і собак. Позаду мене знаходиться у нас смуга перешкод, де займаються у нас як і кінологи, так і собаки. Хочу зазначити, що у всі ці смугу кінолог проходить разом з собакою. Всі службові собаки у нас навчені, всі службові собаки у нас проходять навчання у спеціальних центрах кінологічних разом з кінологом, для того, щоб вони під час несення служби були одним цілим та виконували поставлену перед ним задачу. Живуть собаки у вольєрах кінологічного містечка, в яких, за словами Артема Щербакова, створені комфортні умови для тварин у будь-яку пору року. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.